Усім доброго дня. Компанія Кахеса, канал Кахеса і Кен, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 7.09.2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни муфти, по суті, і втулки. Це блендер Shivaki SHB3051. Це такий занурювальний блендер, ну, часто використовують наші жінки, чоловіки на кухні. Тобто тут таке діло, що завгодно і можна робити, багато що. Але ж іноді виникають питання, коли або муфта, або втулка, те, що в нас в блендерній ніжці є, воно виходить з ладу. І зараз розкажу причини, чому це відбувається. І яким чином можна самостійно зробити заміну оцього цих маленьких штучок, скажімо. Ну, тут, що відбулося з цим блендером, я покажу, що от є в нього такий дзвіночок. Значить, є в нас такий дзвіночок, є в нього тут муфточка стоїть всередині. І є в нас тут от в блендерній ніжці стоїть отака втулочка. Вона, бачите, втулочка, вона вже там стоїть вже ту, що ми поставили, а це є заміна, грубо кажучи, так само наш виріб. Вона йде з такими двома лисками. Лиски, це мається на увазі, що є вал, і по кожній сторінці от іде такий зріз. Тобто, якби трошечки такий, ну, вал чи що. Ну, хто як скаже, ну, це взагалі називається лиска, може бути дві лиски. У цьому випадку тут дві лиски. Ось. Ну, що відбувається іноді? Іноді відбувається те, що люди просто не знають, як користуватися блендером. Чіпив, кнопку нажав і там колотю, що завгодно, і хвилину, і більше. І потім дивуємося, чому там вдруг щось так сталося, що муфта там чи втулка сплавилась. Тобто цього робити не бажано, треба дивитись в інструкцію. Тобто натискання кнопки має бути там, ну, не більше хвилини одної. Ось, і тоді у вас все буде добре. Після того дати трошки блендеру відпочити і знову працювати, якщо треба. Крім того, треба дивитися, що ви молотите, що ви колотите, що ви кидаєте в стакан. От якщо, скажімо, це кришка в нас від чаші йде, це мала чаша, судячи по всьому, можливо, тут вона єдина, я не знаю, тому що прийшло так. І коли ми накидаємо туди в чашу щось такого твердого, можливо, там якась там морква, якийсь буряк, можливо, якийсь щось таке, що тверде, теж треба дивитись по інструкції, тому що іноді просто не витримують муфти втулки, або не витримують те, що є всередині. Наприклад, в цій кришці там є редуктор, який так само може там шестерні є, і вони можуть просто не витримати і сплавити, і зламатись. Ще відбувається така ситуація, коли попрацювала хазяєчка, вона взяла оцю кришечку, вона грязна, не протерла її просто водичкою, там, такою ганчіркою, і все, і поклала її сохнути, а кидає її в посудомийну машину. Ну, відповідно, що відбувається? Сюди потрапляє тепла, навіть гаряча вода під великим напором, і вона вимиває всю змазку, яка є всередині, і, ну, відповідно, скажімо так, з часом клинять ті шестерні, ламається кришка, відповідно, що там клин іде, ламаються муфти втулки, всякі перехідники оці от, і все. На тому ми маємо проблему таку загальну, яку треба вирішувати, і виходить, що звертаємось до того, хто може запропонувати, скажімо, оцю маленьку штучку, яка, в принципі, коштує невеликих грошей, але ж її треба мати, і мало хто їх, скажімо так, робить в Україні. Ну, ми це робимо успішно дуже багато років. Тому, якщо все ж таки у вас відбулася така ситуація, ви дзвоните до нас на початку відео, є телефончики, і потім міняєте. Тобто, якщо поміняти, наприклад, оцей от дзвоник, ми його там називаємо, да, колокольчик, кажуть кацапи, от, чи отакий куплер, то він, бачите, він легко достається. Тобто він може у вас тут стертися, він може там зламатися. Тобто якщо треба замінити, ви можете його просто потягнути або викруткою чуть трохи підсадити, і ви його достанете звідти. Назад він, бачите, до такого, оп, такий ось щелчок є. От, і все воно ставиться на місце. Це те, що ми зробили. Зараз я перевірю, як він став. Якщо ні, ми його підкоригуємо, хоча тут трошки не зняли
пластик, то певно, можливо, він і не сяде. Да, трошки треба його підправити, і тоді він сяде. Ну, оригінальний ще нормальний, все питань немає, сідає чудово. Якщо треба буде поміняти муфточку у тут-то, вам тут треба відкрутити, тут, правда, таких трошки два гвинтики є, вони під трикутничок, і треба мати таку біту або таку викрутку, яка зможе викрутити. Ну, можна спробувати звичайною викруткою, ну, це як вас вийде. Для того треба трошечки розкрутити, розжати тут, взяти тонкогубці і достати цю муфту. Вона сідає там на шліци, тобто там вал з шліцами, з такими насічками, і вона плотненько сідає, ця муфточка, отак ви маєте сіти. Бачите, вона таке от западліцо. Знову таки кажу, так, кацапи. От, тобто, так в рівень має стояти отут-то крепко, і тоді все в нас виходить так само чудово. І якщо треба посадити, ми беремо якусь наставочку. Тобто ми, якщо цю муфту зняли, беремо нову, ставимо туди, на місце, центруємо її. Можна вже зажати. Бажано, щоб цей блендер вже тоді був, ці гвинтики, вони були зажаті. Чому? Тому що там є двигун і є такі пластикові виступи, на яких стоїть сам двигун, фіксується. Якщо він буде в розжатому в такому вигляді, чи, скажімо, там недожатому, то оцей двигун, коли ви будете саджати саму муфту, він може просто проломитися там, і там є платка, він пошкодить ту плату, ну і виникнуть такі у вас проблеми далі. Тому треба все зажати якісно, зажати все на місці, і берете ви нову муфточку, мовно це муфточка, хоча та втулочка, ви її ставите, центруєте на валу, ставите якусь наставку, вона може бути з дерева чи з пластику, будь-що, наставляєте і молоточком повільно-повільно саджаєте от так, на такий рівень, як отут от у нас є. Якщо це відбулося з цим. Якщо у вас відбулася проблема от з цією втулкою, бачите, вона всередині в нас є, вона зламалась, зігнулась, буває, сплавляється по-різному. Ви достали стару, взяли от тонкогубці, достали. І так само направляєте, ну тут вже легше, тому що тут є чітко два зрізу, тобто є дві лиски. Ми направляємо на вал і так само якусь беремо пластикову наставочку і легенько туди тик-тик-тик-тик сажаємо. Вона сіджається на своє місце, все ось чудово. Перевіркою того, що ви все було, зробили вірно, у вас має бути отака фіксація. Щілк, є, все щілкнуло, все от. Бачите, все чудово, значить все тоді в нас чудово, все крутиться. Ще прошу звернути увагу, якщо у вас в блендерній ножці рухається оцей ніж вверх-вниз, він рухається просто, буває, що ось висовується отак вал, то якщо ви не зробите фіксацію, це доволі таки іноді складно зробити, буває таке, що треба тільки ніжку міняти. Але ж якщо ця проблема є і ви цю проблему не вирішите, то у вас обов'язково буде вилітати і муфта, і втулка. Ну, це стандартно, тому що коли оберти великі в блендері, ви його включаєте, починає крутитися, цей вал може смикатись туди-сюди, відповідно пластик так само буде торкатися один одного, відходити, підходити, і буде руйнуватися це те, що з пластику, і все. Проблема у вас нікуди не вирішиться, навіть якщо ви будете це міняти хоч там через день. Ось у нас є, зараз не виходить кришечка, то, що я вам показав, дзвоничок у нас тут стоїть, а оця втулочка, вона так само на валу, такому самому, як в блендерній ножці. От бачите, от, я її сюди направляю, але ж я з собою не взяв ніякої наставочки пластикової, зараз я візьму пластикову наставочку, я поставлю і обережно її посадю на свої ці дві лиски. Ось я вже посадив, значить втулочку бачите на місце, трошечки вона пішла під пальцем, трошки я поставив пластикову стару втулочку на неї і її присадив, все чітко сіло, все нормально, все на місці, все крутиться, все як має бути. Одним словом, такі от у нас щіваки. Якщо є потреба в чомусь такому або можливо в чомусь іншому, ви можете зайти на наш сайт. На початку відео є телефончики, є назва нашого сайту. Ви самі можете переглянути, подивитися, знайти, якщо щось треба. Якщо, як в цьому випадку, чогось в нас немає, ви можете вислати до нас свій прилад. І ми обов'язково зробимо те, що вам буде необхідно. Тобто шестерня, муфта, втулка, немає значення. Багато чого ми робимо до побутової техніки, до автомобілів, до дитячих іграшок, різних там велосипедів, мотоциклів дитячих і тому подібних речей. На тому будьте здорові. Якщо все сподобалось, ставимо лайк.
або краще вподобайку. Якщо цікаво взагалі цей контент, можете підписуватись на наш канал. Слава Україні! До нових зустрічей!